І далі в нашому етері будемо говорити про вислови білоруського диктатора, а також про пошук Росією нових партнерів із політологом-міжнародником Микола Волківський з нами на відеозв'язку. Вітаю, пане Миколо, слава Україні! Ще вітаю, героям слава! Отже, сьогодні ми стежили за тим, що говорив самопроголошений президент Білорусі Лукашенко під час послання білоруському народу та національним зборам. І, власне, закликав він зупинити війну в Україні, заговорив про те, що треба перестати стріляти, і фактично заявив, що Росія потребує перемовин, чи мають бути спільні перемовини. На ваш погляд, це знову озвучені слова, які пропонує їм сказати Росія? Ну, звісно, відстежуючи риторику Олександра Лукашенка, яку він там постійно провадить ще з літа 2020 року, чи навіть там 21-го, коли він то говорив, що він хоче бути не з Російською Федерацією, то що він продовжує рухатись з Російською Федерацією. Навіть завжди я розбираю на якісь цитати його останні інтерв'ю для українських колег, зокрема для Дмитра Гордона, напередодні виборів, які відбувалися тоді в Білорусі, де він говорив, що в жодному разі ніколи в житті Російська Федерація там не буде спільно Білорусію проводити якісь військові дії, тим більше проти України. Ми знаємо, що останні там заяви, коли він говорить про те, що на території Республіки Білорусь можливо застосування і виготовлення чи зберігання ядерної зброї і іншого. Тобто дуже важко відстежити взагалі з точки зору політичного дискурсу риторику Лукашенка і яким чином вона має відповідати тій дійсності чи тим політичним реаліям, в яких ми живемо. Тому я думаю, що це послання – це одне із тих ще таких якихось його самостворених іміджів, які він продовжує там моделювати всередині свого суспільства. Що стосується взагалі його заяв, то я думаю, що жодні з західноєвропейських ЗМІ чи високих ЗМІ, вони не будуть сприймати його серйозно, тому що ми знаємо, що в великій залежності зараз дійсно там самопроголошений президент Республіки Білорусь є від Російської Федерації. Пам'ятаємо, що намагання якогось зближення з Європою і з партнерами Сполучених Штатів відбувалося лише за рахунок колишнього міністра закордонних справ Володимира Макея, якого отруїли чи який пішов там з життя незадовно в кінці минулого року. І ми знаємо, що саме ця зовнішньополітичний дискурс цієї країни, він зупинився. Тому я не хочу говорити, що дійсно, що ці слова вплинуть на якийсь зовнішньополітичний контекст. Надалі ізоляція Російської Федерації, так як і Білорусі, буде продовжуватися. Ми розуміємо, що є демократичні лідери Республіки Білорусь, які, на жаль, таки в своїх політичних реаліях не можуть повернутися додому. Вони проживають чи на території Литви чи на території Польщі. Я знаю, що ці лідери, вони дуже згруповані, вони мають свої певні там коаліції. А що стосується майбутніх цих заяв Лукашенка, побачимо, що буде далі. Стало відомо нашим колегам, що буде також здійснено очікуваний там візит президента Білорусі до Москви. І побачимо, чи він приїде і взагалі який діалог буде продовжуватись. Ну, але насправді увагу звернути можна на нові погрози, тому що лунають заяви про те, що якщо Російська Федерація зрозуміє, що вона програє, то вона застосує ядерну зброю. І оцей ядерний шантаж ми продовжуємо чути тепер не тільки від російської верхівки, але й білоруський самопроголошений президент теж вдається до цієї риторики. Як має відреагувати Захід, на ваш погляд? Чи ми маємо побачити якусь жорстку реакцію на чергові погрози? Дійсно, я можу сказати, що із таких білоруських пропагандистів, які знаходяться на території цієї республіки, хотів би виділити одного в лапках, там найбільш прогресивного для Лукашенка, це Азаренка, який постійно в своїх ефірах говорить про те, як швидко там Білорусь там спільно з Росією зможе знищити ляхів, Польщу і інше. Тобто така риторика, вона в них була вже давно, але чому до такої риторики вдається президент, це вже зовсім інше, тому що вислови від пропагандистів, які є в державі, це одне, вислови від офіційних облич, це зовсім інше, зокрема президента. Але як ще раз наголошую і постійно наголошую, що ядерний шантаж – це коли вже у людей немає чого показувати, я маю на увазі там Кремль чи інші, вони застосовують те, коли вже немає інших якихось важелів чи впливів,
і вони знають, що вони ізольовані всього світу, що жодна країна не хоче, демократична розвинена країна не хоче продовжувати жодні там співпраці з державами, я маю на увазі Білорусь, Російську Федерацію, тоді вдається до ядерного шантажу, щоб якимсь чином отримати відповідь від високих представників там чи України, чи Сполучених Штатів, чи Європейського Союзу. Я думаю, що це просто залякування, і цей шантаж він не буде відігравати таку важливу роль. Ми пам'ятаємо, що до цього шантажу навіть в кінці минулого року особливо чітко там прослідковувалися від пропагандистів Російської Федерації. Ми пам'ятаємо неодноразові візити генерального секретаря МАГАТЕ там і на території Енергодару Запорізької атомної електростанції. Ми пам'ятаємо, коли генеральний секретар ОБСЄ зустрічався в кінці минулого року в Російській Федерації з Путіним, щоб зупинити так званий ядерний шантаж Російської Федерації. І те, що Білорусь перейняла цю естафету, це лише говорить про те, що в ним немає більше про що говорити, і має на увазі, чим захищатися, як використовувати так званий ядерний шантаж. А чи може цей шантаж зіграти проти Росії, враховуючи те, що, до прикладу, навіть уже МЗС Китаю вони висловилися про те, що вони проти таких висловлювань з боку російських лідерів? Взагалі, я хочу сказати, що зовнішньополітичне відомство Китаю, воно ніколи не використовувало наратив і взагалі згадки про те, що вони мають, наприклад, ядерну зброю. Тому що вони вважають недоцільним використовувати зараз, в 21 столітті, саме такі наративи. Я думаю, те, що останнім часом почало публікуватися в проросійських засобах масової інформації щодо там майбутнього зближення там Сі Цзіньпіна з Російською Федерацією, про те, що консульства і посольства Російської Федерації в Китаю знову там вводять чи безвізовий режим там з Російською Федерацією, щоб показати такий елемент зближення. Але це тільки, я ж кажу, наративи, які популяризують проросійські засоби масової інформації. В реаліях ми не бачимо такого повного зближення, і можу сказати, що жодної офіційної заяви з точки зору там, наприклад, чи Сі Цзіньпіна, чи Ван І, міністр закордонних справ Китаю, не прозвучало, що вони активно там підтримують Російську Федерацію. Тому я думаю, що вони не будуть використовуватися і не будуть мати там, наприклад, такий вагомий результат. Але я думаю, що зараз, і я впевнений, що зараз Офіс Президента активно проводить політику там зближення з Китаєм. Ми знаємо, що будуть проводитися там телефонні розмови, можливо, навіть лідер Піднебесної найближчим часом відвідає Україну. Ну, от, власне, ми бачимо риторику про перемир'я, припинення вогню і так далі. Натомість, з іншого боку, ми бачимо, що Росія все більше шукає собі союзників. І ми ще до цього питання повернемося більш детально. Чи говорить це фактично про те, що зараз Росія хоче миру і такої оперативної паузи, аби підготуватися до чергової війни? Ми знаємо, що і зовнішньополітичне відомство, і Міністерство закордонних справ Російської Федерації зараз активно проводить так звану експансію в африканські країни. Ми знаємо їх 53, за даними ООН, саме ці країни. І щоб отримати більшість там голосів, які будуть схильні до Російської Федерації, зокрема і Лавров, неодноразово він відвідує саме ці країни, щоб так чи інакше якимись фінансовими вливаннями і розуміючи контексти, там корупційні ризики, які є в африканських країнах, отримати прихильність там лідерів цих держав до Російської Федерації. Але я думаю, що українське зовнішньополітичне відомство також не відстає від цього. Хочу нагадати, що в жовтні, на початку жовтня, Дмитро Кулеба, міністр закордонних справ, він також відвідував африканські країни, зустрічався з лідерами. Ми знаємо, що декілька лідерів африканських країн, зокрема і Гвінеї Бісау, відвідували також Україну, зустрічалися з президентом України. Тому я думаю, що так званих пошук партнерів, чи ті, хто не будуть проти зовнішньополітичної ізоляції Російської Федерації, вони зараз зменшуються. Хоча я думаю, що будуть такі ще намагання там проводити. Ми знаємо, що зараз найближчим часом Російської Федерації буде так званий проводитись саміт Африка там Російська Федерація, де запрошені багато лідерів африканських країн. Але думаю, що наше відомство також працює в цьому напрямку, щоб співпрацювати саме з цими країнами. Ну і дуже вагомим є той факт, що під час 175-ї Генеральної асамблеї Міжпарламентського союзу в Кігалі в Руанді, ми пам'ятаємо минулого року в жовтні,
І також дуже багато українських парламентарів зустрічалися і показали, наскільки важливим є підтримка України в цей складний час, зокрема для африканських країн, які до кінця не розуміли, можливо, в те, що відбувається в нашій державі. Тому ми працюємо, а те, що там нові лідери чи нові союзники для Російської Федерації, вони знаходяться за їхніми словами, то це також можливий елемент такої пропаганди, тому що ми бачимо результати ООН, вони не змінюються. Ті країни, які від початку війни там підтримували, це там і Сирія, це там чи Вірменія, чи Північна Корея, це все надалі продовжується. Тому там, де є тоталітарні режими, чи там, де є диктатура, саме ці країни продовжують там співпрацювати саме з Російською Федерацією. А ось на цьому саміті Африка, Російська Федерація, на ваш погляд, чи може йти домовленість про зброю? Тому що є повідомлення від заступника начальника ГУР МО, генерал-майора Вадима Скібіцького. Він каже про те, що є насправді документи про те, що є розвиток співробітництва Росії та намірів у планів Кремля отримання боєприпасів, реактивних снарядів, а також іншої техніки із країн Африки в тому числі. Ми можемо провести швидкий дискурс в історію і згадати те, що під час Радянського Союзу, намагаючись встановити так звані комуністичні режими в африканських країнах, Радянський Союз постачав зброю розвитковим країнам, які зараз яких називають, саме щоб вони брали до рук зброю і встановлювали, наприклад, свої там диктатури чи встановлювали свою владу в цих країнах. Дуже велика кількість цієї зброї залишилась на території цих країн. Зокрема, йдеться про ту зброю, яка була виготовлена ще під час Радянського Союзу. Ми маємо на увазі ту стару зброю, а тому що нової зброї ці країни. Країни вони ніколи не продукували, вона ніколи не була виготовлена. Це лише там та зброя, яка залишалася саме з тих часів. Тому я думаю, про цю саме зброю і буде йти мова, але побачимо, наскільки там дуже гарно, що ми саме маємо ці дані, наскільки реалістично зараз буде в рамках цього, тому що ми розуміємо, що якщо африканські країни підуть на це, ми розуміємо, що з точки зору там санкцій, і вони і так там підсанкційні, що і санкції будуть збільшуватися в цих країнах, тому я не знаю, що офіційно на офіційному рівні про це буде погоджено. Але ми знаємо, що є певні африканські країни, там які сповідують цю політику так званого там примирення чи там співпраці з Російською Федерацією. Можливо, саме від них, від тих лідерів цих держав, ми побачимо певну реакцію. Але нам варто ще також згадати, що саме свою військову діяльність, так звана приватна військова компанія ЧВК «Вагнер», вона і починала саме в таких країнах, як Чад, як Центральноафриканська Республіка. Саме з цих країн починалася там робота цих приватних компаній, там в Сирії і в інших. Тому я думаю, що саме з такими країнами можливо буде підписання цих умов, але про реалістичність саме і кількість цієї військової зброї ми зрозуміємо вже найближчий час. Щодо співпраці з Північною Кореєю, є повідомлення про те від Джона Кірбі, що Росія прагне отримати боєприпаси в Північної Кореї взамін на продовольство, і що про таку співпрацю говорили ще минулого року. Чи буде посилюватись тут співпраця, і чи готова Північна Корея давати озброєння Росії? Ми також варто згадати, що взагалі Кім Чен Ін і саме його політику, яку він в Північній Кореї проводить, вони до кінця самі не можуть зрозуміти, з ким вони хочуть там перебувати в Союзі. Ми пам'ятаємо неодноразові спроби зближення під час саміту, який був відбувався і в Сінгапурі, і в В'єтнамі, між президентом Дональдом Трампом і Кім Чен Іном. Ми пам'ятаємо візити міністра закордонних справ Лаврова до Пхеньяну. Ми пам'ятаємо візит Кім Чен Іна, лідера Північної Кореї, до Владивостоку. Тому що ми знаємо, що там зустріч також була там провідна, коли Путін прилетів в Владивосток. Кім Чен Ін приїхав на своєму потязі з Пхеньяну до Владивостоку, де намагалися говорити про там певне зближення. Я думаю, що також, вважаючи там диктатуру, яка останніми там 50 років є в цій країні, під час там Кім Ір Сена, Кім Чен Іра і Кім Чен Іна, яка відбувається, то ця країна також дуже багато страждає всередині свого суспільства, тому що пам'ятаємо, що великий голод, який там був в кінці 90-х років, дуже багато людей загинуло, і постійна ізоляція цієї країни, і там неможливість отримати реальні конкретні дані про кількість людей, які знаходяться там в концентраційних таборах цієї країни.
то я думаю, що можливо дійсно певна ця риторика буде відбуватися. Ми пам'ятаємо, що Північна Корея, здається, визнала, якщо я не помиляюся, так звану незалежність так званих там ДНР і ЛНР. Про все, що може говорити, що дипломати на такому там високому рівні, вони про щось домовилися. Але ми знаємо, що наскільки важливим також буде фактор Південної Кореї, як вони будуть реагувати на певне зближення. Тому що ми знаємо, що Північна Корея останнім часом все більше проводить так звані ракетні якісь навчання, де показуючи таким чином, там, що вони мають ядерну зброю, що в них є велика кількість зброї. Але це говорить лише про те, що, наприклад, що під час так званих там парадів це може показуватися чи інше, але дійсно велика кількість цієї зброї ця країна має, і це і зброя, яка була, я ще наголошую, що під час Радянського Союзу отримана і надалі. Тому побачимо, як буде саме ця риторика відбуватися. Але про те, що наголошую, що як від початку повномасштабного вторгнення війни в Україні, як Північна Корея підтримувала Російську Федерацію, вона саме такого вектора там і дотримується, але з можливими там, можливо, якимись змінами там всередині взагалі самого суспільства. Тому побачимо, що буде далі. Але про велику результативність такої співпраці я би не міг говорити, тому що це може бути лише якісь покрокові там, можливо, зміни. Але те, що ця країна потребує продовольства, це точно, тому що голод, який там існує в цій країні, він на достатньо високому рівні. На ваш погляд, кого ще може Росія залучити до своїх союзників? Тому що ми зараз поки що бачимо співпрацю із Іраном, таку потужну. Ми бачимо, що налагоджуються їхні оці знову поставки шахедів і так далі. Інших співпраць поки що налаштовується робота із боку Росії, наскільки розуміємо. От хто може доєднатися до коаліції? А якщо говорити дійсно про співпрацю між Ібрагімом Раїсі, це президентом Ірану, і Володимиром Путіним, то я думаю, що слід очікувати наступного офіційного кроку. Це проведення так званого саміту Тегеран-2, який відбувся вперше влітку минулого року, де ми пам'ятаємо також саме приймала участь, брала участь в цій в цьому саміті також Туреччина з боку Ердогана. Вона виступала як саме президента цієї країни. Хочу сказати, що дійсно ми пам'ятаємо, що можливо якась там співпраця зараз відбувається там із Вірменією з боку Російської Федерації. Ми пам'ятаємо і не забуваємо про великий там вплив це і африканського континенту, про країни Латинської Америки, де також зараз намагаються там нав'язати свої контакти ще більш сильніше Російська Федерація. Ну і не варто також можна говорити про такі країни. Ми пам'ятаємо карликові країни, які знаходяться там в океані, які вкрай важливі для Російської Федерації для результатів голосування в ООН. Ми пам'ятаємо, що ці країни там за гроші продавали свою схильність чи признання таких країн, як Осетія. Я маю на увазі це острова там і Науру, і Товалу, і інші, коли там саме це відбувалося на такому дипломатичному рівні. Дійсно, щодо реальної зовнішньополітичної співпраці, це не відіграє ролі, але це тільки відіграє роль в тому, коли відчутне голосування, наприклад, на рівні Організації Об'єднаних Націй. Тому побачимо, що буде далі. Я не думаю і не вірю в перспективу реального розвитку двосторонніх відносин між Російською Федерацією і Китаєм, тому що я спілкуюсь з багатьма журналістами, з багатьма експертами, які саме які навчаються чи які мають відношення до економіки Китаю. Вони розуміють, що економіка дуже багато в чого втратить, якщо вони підуть на офіційне зближення з Російською Федерацією. Тому таких реальних союзників це Африка, це Сирія, це можливо Вірменія, це Іран, тому і це Республіка Білорусь. Ну і можливо деякі певні країни Латинської Америки і карликові країни Океанії. Ну, власне, торкнемося того, що відбувається всередині Росії, адже Путін підписав указ про весняний призов, який традиційно розпочнеться 1 квітня. Триватиме він до 15 липня, але при цьому в Росії дуже наголошують, що це ніяка ні друга хвиля мобілізації, що її взагалі не відбудеться. Але при цьому українська розвідка говорить, що прихована мобілізація, вона постійно триває, немає ніяких пауз і абсолютно далі продовжують роздавати росіянам повістки. Ось це наголошення з боку російського Міноборони про те, що жодної хвилі немає. Це заради того, аби не лякати мирне населення Росії, аби не було ніяких бунтів, хоча в них вже насправді не віриться, або ж не чекати, що знову буде така ж хвиля від'їздів із Росії, як це було в вересні минулого року.
Якщо хронологічно взагалі звернути увагу на те, що відбувалося там минулого року всередині самої держави-агресора Російської Федерації, то я хотів би сказати, ми пам'ятаємо, що в кінці серпня, перед початком мобілізації, там Міністерство оборони наголошувало, що жодної мобілізації не буде, що це лише пропаганда. Що ми пам'ятаємо, коли виступ там Володимира Путіна в вересні року, коли він заявив там закон про мобілізацію, коли дуже велика кількість росіян втекли зсередини своєї держави, і пам'ятаємо найголовнішу ту проблему, яку існує в Російській Федерації, що ми жодного разу не бачили жодного протесту на той час проти війни в Україні. За весь час були лише протести проти мобілізації. Де вони відбувалися? Це вони відбувалися чи в Дагестані, чи в інших там якимось федеративних частинах самої Російської Федерації. І дійсно, я думаю, що таким чином, можливо, реалії вони перекривають, що дійсно ця мобілізація вона продовжується. Ми пам'ятаємо, що певні закону про мобілізації, певні норми, вони були тоді засекречені, що стосується кількості мобілізованих на початку, коли цей закон публікувався Міністерством оборони Російської Федерації і наказом Путіна. Тому про реальну кількість мобілізованих ми не можемо говорити, тому що ці дані так звані засекречені, але мобілізація постійно на цих в Росії продовжується. Ми знаємо, що за даними там країн статистики там і прикордонних служб, і Грузії, і інших країн, скільки росіян виїхало на кінці року на всередині року минулого, скільки повернулося, що ця кількість дуже велика, яка ну там є і на території Туреччини, на території Еміратів і інших. Тому дуже велика кількість людей призовного віку росіян вони виїхали. Але я думаю, що ця мобілізація вона буде продовжуватися, і найближчим часом Путін так звано там можливо оголосить, що і вже наголосив, що це якийсь там призов, який відбувається. Але в цьому призові в документах ми можемо бачити, що кількість людей, які будуть призиватися, значно вища, ніж це було в так званий мирний час, там ще 2021 року всередині тієї ж самої країни. Тому потрібно просто використовувати статистику і бачити саме скільки в порівнянні там з минулими роками людей буде призвано до військової служби. Побачимо, що буде далі. Я думаю, що ця мобілізація, вона все ж таки буде продовжуватися. Дякуємо, пане Миколо, що доєдналися до нашого етеру. Нагадаю, політолог-міжнародник Микола Волківський був з нами на відеозв'язку.